Слава нації, шановне панство! Наша сьогоднішня розмова з журбою радістю обнялась. Передусім помінимо тих, хто віддав своє життя за Україну. Поминаємо всіх наших полеглих, але я, звісно, як свободівка, називаю передусім своїх побратимів, тому що ніхто їх не назве. Саме в такому переліку, як це я роблю у себе на YouTube-каналі. Тому вічна пам'ять героям України Ігорові Олеговичу Коробкові. Народився 26 травня 1994-го, загинув 30 травня 2024 року, боронячи нас з вами. Тарас Степанович Пеленський, також батальйон Сила Свободи, як і Ігор Олегович, 23 листопада 1988 року, загинув 17 травня 24 року. А також загинув за Україну Карпушин Олександр, свободівець, який був членом 72-ї бригади, воїном 72-ї бригади Збройних сил України. Днями також країна прощалася із парамедиком Іриною Цебух. Наголошу, львів'янка. Вічна пам'ять нашим героям і вічна помста ворогові. Якщо ці страшні жертви не опритомнюють певну частину країни, то ми маємо ставати ще наступальнішими у відвоюванні своєї держави. Це означає, що попередня ідеологія угодовства, толерування, терплячості мала би завершитися вже давним-давно. Надто високу ціну ми платимо за помилки абсолютної більшості українського суспільства. Найбільший жах для нашого ворога – це наше з вами життя. І найбільший жах для нашого з вами ворога – це наші з вами перемоги. І, власне, про таку спільну перемогу з вами сьогодні я хочу сказати кілька слів. Передусім подякувати вам за цю колосальну підтримку, яку ви мені надавали, а насправді собі, упродовж тих півроку від 15 листопада 2023 року до 29 травня 2024 року. Ми з вами дуже гідно, впевнено, невідступно пройшли цей шлях боротьби за українську Україну. Бо це перемога в суді не лише Ірини Фаріон, це перемога кожного українця, самодостатнього, сильного і вільного, який хоче жити у правовій державі, а не діяти так, як хоче цього влада. І, власне, апеляційний суд у Львові підтвердив, що убоге і нікчемне дрібне політиканство не має влади над суддями, що шанують закон, що мають честь і гідність, що так само, як і ми з вами, хочуть жити у незалежній, самодостатній українській державі. Дякую вам за цю численну підтримку, яку ви виявляєте мені зараз на кожному кроці, хоч куди піду, чи в крамниці, чи в маршрутці, чи де інде. Дякую всім, хто був разом зі мною на судових засіданнях. Дякую всім, хто підтримував мене у соціальних мережах. І, звісно, виняткова подяка всім тим українцям, які підписали відкритого листа. На сьогодні, а саме на 3 червня, таких підписників є 2390. Це не означає, шановне панство, що ми припинили свою боротьбу, тому я звертаюся до вас ще раз з проханням підписувати цього листа, аби таким способом маніфестувати свою позицію внутрішньої війни з владою, яка працює проти української держави. Цей лист є у відкритому доступі на окремому сайті МОМУ тепер, на окремій сторінці, яку я буду розвивати і розміщувати там низку інших матеріалів. А ми розмістимо цього листа під тим відео і прикріпимо його там, де йдуть коментарі.
Я вам буду дуже вдячна, якщо ви будете долучатися далі. Позаяк – це лише перша сходинка нашої з вами перемоги. Перемоги насправді великої. Перемоги правди над брехнею, перемоги права над політиканством, перемоги чести над нікчемністю керівництва Львівської політехніки і всіх тих, які зорганізував цю дифамаційну кампанію проти мене у листопаді 23-го року. Ви, напевно, пригадуєте, що в останньому відео своєму я зверталася до уповноваженого з мовних питань пана Кременя Тараса, аби він висловив свою позицію щодо дискримінації Ірини Фаріон, яка захищає українську мову в Україні, яка вимагає виконувати мовний закон і приписи щодо мовного закону в інших законах, зокрема в законі про Збройні Сили України, зокрема в статуті Збройних Сил України, зокрема в присязі, яку складає кожен військовик. Як ви вже здогадалися, шановне панство, і як ви припускали у своїх коментарях, дякую вам за це, бо я була наївніша, на відміну від вас, цей чоловік жодним чином не зреагував на мого офіційного листа. Хоч я скерувала цього офіційного листа на його осідок, чи як вони тепер люблять це називати, на його офіс. Це означає, що у власній державі українець з мовною проблемою зоставлений сам на сам. Але не ми з вами, тому що ми гуртуємося і впевнено робимо свою роботу. Тобто ця історія зі мною стала лакмусом на те, хто здатен боротися, а хто насправді є рабом різного рангу, чи найвищого, чи найнижчого, чи посереднього. Ця історія здерла маски з усіх, а з декого навіть разом зі шкірою, а декого взагалі поклала на лопатки. У цьому велика, насправді, великий досвід з цієї історії ми з вами всі отримали. Проте вона не завершена, на мою думку, тому мало виграти цей суд і поновитися, до прикладу, на посаді професора у Львівській політехніці. Це для мене абсолютно другорядний чинник, бо маю надто багато іншої роботи, зокрема наукової і публічної. Завдання маю перед собою інше – з'ясувати, хто, і довести в суді, хто був замовником цієї дикої кампанії проти Ірини Фаріон, яку організувала, припускаю так, найвища гілка нашої влади, і в абсолютному і повному коїтусі зійшлися у цій праці проти Ірини Фаріон три політичні сили. Європейська солідарність, неважко здогадатися, яку очолює Берега Порошенко, друг Путіна, пригадуєте, як він вітав його з 1 мая, з Днем трудящихся, і казав, що жмет йому руку. Вони спільно з Путіном організовували нам Іловайський котел. Саме його депутатка, така собі Фріз, перша звернулася до Служби безпеки України, щоб відкрити проти мене кримінальне провадження. Потім до цього цькування долучився такий собі Гончаренко, який побував у всіх антиукраїнських партіях і найяскравіше засвітився, звісно, що в партії регіонів. І спілкувався, звісно, що мовою ворога. Він найактивніше нападався на Ірину Фаріон. Очевидно, таке завдання отримав від свого патрона Петі Порошенка. А ще є такий В'ятрович, такий кручений історик, який заявив у своєму інтерв'ю, що Фаріон не можна вважати захисником української мови. Тобто, слідно, до чого добрали ці нікчемні людці із Європейської солідарності. А далі є в нас ще така партія, яка називається «Слуги народів», очевидно, «Слуги чужих народів». Там також збудження було неабияке, коли Ірина Фаріон закликала всіх дотримуватися мовного закону. Якийсь Чернєв, я чесно кажучи, спочатку навіть не знала, хто це такий. Потім до цього долучився Лубінець, чи як його прізвище, той, що начебто права чоловіка захищає в Україні. Потім від голосу долучилася якась Ташиєва, також вперше побачила цю особу, коли вона здобулася на мою адресу в істериці якісь випади. А далі пішло-поїхало від найбільшого до найменшого. Але мене цікавить, хто їм дав цю вказівку. Це один контекст проблеми. Тому я, звісно, що звернулася до поліції у Львові, а саме до кіберполіції,
аби відкрити кримінальне провадження у справі проникнення у мої обліковники. Бо це також було очевидно, дано комусь вказівку. На превелике щастя, через суд кримінальне провадження відкрито. І буквально минулого тижня мені зателефонував слідчий, боже, яке диво, півроку минуло, зателефонував слідчий і повідомив, що нарешті мій телефон взято до роботи. Тобто цей телефон, в якому величезна кількість дзвінків із дикої Московії, що не аби як свідчить про те, як спільно ФСБ працювала із деякими українськими силовими відомствами, щоб завалити Ірину Фаріон. Як бачите, не вдалося. І ще одна цікава річ. Суть не в тому, щоб поновитися на посаду професора у Львівській політехніці. Це мені якось так смішнувато, але ми це зробимо, звісно. Суть іще в іншому, аби покарати Бобала і його поплічників, які це все організовували. І, як довів вже суд, абсолютно політично вмотивовано звільняли мене із посади професора. Я в руках тримаю дуже важливий документ, який свідчить про те, що кримінальне провадження проти Бобала, ректора Львівської політехніки, оцього нікчему в капелюшці представника академічної спільноти, кримінальне провадження відкрито і триває процес, який називається досудове розслідування. Я мала щастя вже дати покази щодо характеру мого звільнення із Львівської політехніки. Я буду дуже уважно далі стежити за тим процесом і робитиму все, щоб це дійшло до суду і ця людина на прізвище Бобало разом з всілякими жучками у Львівській політехніці були покарані за брутальне порушення трудового законодавства. Тому, шановне панство, справедливість – це така штука, за яку конче треба боротися, ніколи не зневірюватися, бо якщо ви зневірюєтеся, ви насправді сприяєте поширенню зла. І тоді годі з того вибратися нам всім з вами разом. Тому ще раз дуже вам дякую за вашу підтримку. Будьмо завжди з вами на найщільнішому зв'язку. Не забудьте підписувати цього листа, бо справа триває. Триватиме вона до того часу, поки ми не покараємо всіх, хто започаткував це у Львівській політехніці 15 листопада 2023 року. І, звісно, на завершення, як завжди, триває наш проєкт «Придбай книгу з бібліотеки Ірини Фаріон, щоб допомогти коштами Збройним силам України». Це означає, що я пропоную вам книжку зі своєї бібліотеки, ставлю стартову ціну на цю книжку, а ви на моїй електронній пошті пропонуєте свій варіант оплати цієї книжки на рахунок, який я вам надсилаю. Сьогодні пропоную вам щось просто особливе і виняткове, тому що ми з вами вступили у ювілейний рік геніальної української жінки, однієї з найпотужніших жінок-націоналісток у нашому суспільно-політичному просторі – Олени Пчілки. Не треба постать Олени Пчілки зводити до того, що вона мати Лесі Українки. Майже кожна жінка може бути матір'ю. Але далеко не кожна може бути такою колосальною політичною фігурою, якою була Олена Пчілка. Тому у мене вдома виявилося, що є дві ось таких грандіозних книжки. Дмитра Донцова «Дві літератури нашої доби». Тому одну з них зі своєї бібліотеки я пропоную вам для того, щоб, придбавши цю книжку, ваші кошти пішли на потреби Збройних сил України. Моя стартова ціна за цей скарб від Дмитра Донцова, який тривалий час від нас був закритий і вперше опублікований в 1991 році, це вибух для мозку тих людей, які хочуть розвиватися і насичуватися знаннями. Моя стартова ціна – 1000 гривень. Хто запропонує більшу суму, надсилаю цю книжку вам на нову пошту. А ви надсилаєте кошти на рахунок для потреб Збройних сил України, а зокрема
бригади «Рубіж» підрозділу «Сила свободи». Слава нації, смерть ворогам! Дякую вам за підтримку і нашу з вами спільну працю.